Характер. Характер. Інтернаціональне слово звучить майже так, як і в українській мові. Mein Charakter ist gut. Mein Charakter ist nicht gut. Мій характер є добрий. Мій характер є недобрий. Є такі прикметники, тобто слова, які ми можемо описати наш характер, які звучать дуже схоже українською мовою. Наприклад, ich bin, тобто я є, ich bin aktiv, pünktlich, kommunikativ, humorvoll, energievoll. Відповідно, активна, пунктуальна, комунікативна, гуморлива, повна енергії. Інші слова можемо трошечки з вами повчити. Ось такий ряд синім кольором написані. Nervös, ruhig, stur, böse, sauer, geduldig. Nervös не треба особливо запам'ятовувати. Nervös – нервовий. Ruhig – спокійний. Подивіться, в мене є тут ключове слово. Якщо руїни стоять, то вже там спокійно. Все, вже відвоювали. Відштурмували, руїни, спокійний. Штур, зверніть увагу, буквочка С перед Т і П, так читається як Ш, штур, впертий. Вперто штурмуємо Німеччину, вперто штурмують солдати там якусь фортецю, вперто штурмувати, штур, впертий. Бозе, сердитий, бозе на нас сердитий. Зауер, ображений. Інколи буває, що таке слово як «зауер», особисто мені і ніякого такого ключового слова в українській мові до нього немає. Тоді я використовую малюнки, за допомогою яких спрацює наша фотографічна пам'ять. От всередині є буква «у», у кутку сидить такий ображений заєць, «зауер», заєць у кутку, «р», як він німецький, так, впертий такий, ображений сидить. На всіх прям очі такі злі, ображений. Зауер. Саме по собі це слово зауер, якщо до продуктів, то воно означає ще кислий. Але кислий і ображений, вони як в українській мові близькі за значенням, тобто в переносному значенні ми тоді кажемо, що в тебе така кисла, чи такий кислий сидиш, так? Те ж саме і в німців є зауер, як кислий, якщо продукт, і кислий, ображений, якщо людина. І останнє – «geduldig» – терпеливий. Мені тут отак от дуляться є, знаєте, ми беремо дулі і терпимо, а там щось в дулі в кармані, каже, і терпи. «Geduldig» – терпеливий. Ці слова є легшими, звичайно, є слова довші, складніші, які навіть читати важко. Але читайте їх завжди, розрізняючи на відрізочки. Наприклад, «fair», «an», «twortlich» – це відповідальний. Розділяємо його на «фермер», «аня». Тут всередині ми бачимо «т» і «т», а посередині «ворота». Ось так от я намалювала ворота, в які вписала «вор», а дві букви «т» по краях, як оті стовпи, що ворота тримають. І в кінці «ліх» – ліхтарика кусочок. І тому, коли ви побачите це слово по-іншому зовсім, ви його легше і прочитаєте. «Fair, an, tvort, lich». Фермер Аню відповідально щовечора чекав. Або фермер в Ані дуже відповідальний за все. Цільштребік. Цілеспрямований. Тут є слово ціль. Ціль, як в українській мові. Цілі наші, цілі, мета. І штребен – це до чогось стреміться. От російське слово йде. От стреміться дуже легке тоді. Цільштребік. Цілеспрямований. Останнє. Цуферлесік. Надійний. До фермера Леся пішла, тому що він надійний. Цуфер, бо цу – це в нас як до чогось, до когось. До фермера, цуфер, лесік, до фермера Леся пішла, бо він надійний. І так, можна це все закрити для себе, не дивлячись на нього, подумати собі, які ж це будуть слова. Цуфер, лесік, до фермера Леся йшла, бо він був надійний, це надійний. Цільштребік, легке слово. І це верхнє фер, ан, творт, ліг. Фермер Ані був відповідальний. Відповідально, Ферантвортліх. Є слова ще, беремо на одному. Такі слова, які флексибель, наприклад, слово, які зараз дуже люблять це слово флексибель, зайн, бути таким флексибельним.
той, що підлаштовується під розклад роботи іншої людини, під інших, той, що підлаштовується. Наприклад, ви можете працювати зранку 2 години, після обіду 3 години і ввечері ще 2 години. Це називається flexible. А решту часу, якби, ви можете собі використати для себе в іншого роботодавця. Так? Фролих. Знову ж таки, буква Х після голосної не читається. Фролих. Радісний. Фрося радісно бігла з ліхтариком в руці. Фролих. Вагерехт, врівноважений. Ваги, ми бачимо тут вага, ваги, це вага взагалі. І тому вагерехт, це буде врівноважений. І нижнє фройндліх, знову ж таки від слова друг, фройндліх. Хочу звернути увагу на що цей ліх, це є такий суфікс прикметниковий, от він буде часто зустрічатися. То ви його собі як ліхтарик оцей уявляєте. Тут у нас Фрося ліхтарика тримала в руках, а тут друг ліхтарика в руках тримає. Дружелюбний. Так? Тепер візьмемо його, побачимо в реченнях. Для того, щоб спитати, ви пунктуальний чи ви пунктуальна, нам треба почати речення з запитання з цим «Sind». Є ви пунктуальна? «Sind Sie pünktlich?» «Ja, ich bin pünktlich». А вже в відповіді ви не скажете «Ich sind pünktlich», тому що воно змінюється на «bin» до особи «ich». «Ja, ich bin pünktlich». «Sind Sie zuverlässig?» «Ja, ich bin zuverlässig». «Sind Sie nervös?» Ми можемо відповісти також і «nein», заперечною відповіддю. «Nein, ich bin nicht nervös». «Ні, я не нервова». «Sind Sie flexibel?» «Nein, ich bin nicht flexibel». Щоб побачити це в зміні, ми побачимо його до особи «du». От в нас є «du», так? «Bist du?» Там ми говорили «є ви», а тут ми говоримо «є ти». «Bist du sauer?» «Ти злий?» «Ти ображений?» «Ти кислий?» Оце от. Ображений в кутку сидів, так? Заєць у кутку ображений сидів. «Bist du sauer?» «Nein, ich bin nicht sauer». Зверніть увагу, що до «ich» іде знову ж те його «bin», «я є». «Bist du ungeduldig?» «Ти нетерпеливий?» Зверніть увагу, я до слова «geduldig» додала «un», і це вже перекладається як «нетерпеливий». «Ти нетерпеливий?» «Nein, ich bin geduldig». «Ні, я терпеливий». Тепер побачимо ще отаку от суть. Якщо ми хочемо спитати, чи є ви, тоді ми говоримо «sind Sie». Якщо ми хочемо спитати, є ти такий-то, такий-то, ми вже будемо брати «bist du». Але в відповіді до «ich» буде все одно тільки «bin». Ну, звертаю вашу увагу, що тут перекладається «є ви», «є ти», «так, я є». У нашій мові це «є» іде в однаково у всіх особах. А в німців це є різне до всіх осіб. «Ich» має своє «bin», «du» має своє «bist», і «зі» має своє «sind». Так? Ну, от так побачимо ще на одному листочку то все. У нашій мові ви кажете «я добрий», «ви добрий», «ти добрий». Нас взагалі цього є немає, але воно нібито має тут бути. Оце є всередині. «Я є добрий», «ви є добрий». У німців це буде «Ich bin gut», «Sie sind gut», «Du bist gut». Оце є в них різних варіантах, тому воно є важке. Ці всі варіанти ви побачите в мене ось тут на цьому відео, в мене на каналі «Sein» – відмінювання. Ну, повторюйте самі прикметнички, опишіть себе. Домашнім завданням вашим є описати себе. Тобто сказати «Mein character is good», назвати якісь позитивні риси характеру. І можна назвати в кінці «Aber», «Але», «Ich bin», «Але я є ще». І декілька взяти якихось теж негативних, тому що вже такі золоті ми з вами і не є. Дякую за увагу, бажаю успіхів!